Медицина в Німеччині дуже погана. Про це часто пишуть в мережі. Люди бідкаються, що не можна записатися тут до лікаря, і вони повинні повертатися в Україну. Але мій досвід показує інше. Сьогодні я хочу розповісти всі аспекти медицини з власного досвіду. І також до мене приєднається моя мама і розповість, як до неї відносилися в стаціонарі, в німецькій лікарні. Отож, почнемо. Першим і найважливішим кроком в Німеччині є оформлення страхування. Я отримав ось таку от картку від АОК, яка покриває більшість основних послуг медичних, яких я отримую. Коли я приходжу до лікаря, я маю скористатися цією карткою, відсканувати її там, і тоді лікар може робити запит до страхової і отримувати оплату. Як лікар отримує оплату? Багато з вас задається питанням, чому лікарі досить нейтрально відносяться, якщо ви часто приходите до них і не вкладають у вас душу. Тому що лікар отримує оплату тільки раз в квартал. Приблизно 60 євро лікар отримує за ваше відвідування один раз у квартал. Якщо ви приходите частіше, то лікар тоді нічого не отримує. За рахунок цього вони дають обмежену кількість термінів, обмежену кількість зустрічей з пацієнтом, щоб люди не часто могли до них звертатися безоплатно. Сімейного лікаря, як і в Україні, так і в Німеччині, потрібно знайти одного, до якого ви будете звертатися з усіма своїми проблемами. Немає якогось обмеження, що це має бути тільки один лікар, ви не заключаєте з ним ніяку декларацію, ви приходите в праксіс, заповняєте анкету, де ви повідомляєте лікаря, які у вас є проблеми, і він на кшталт нашого терапевта вже вас консультує. Якщо вам потрібен вузький спеціаліст, він дає вам направлення до там кардіолога, гастроентеролога і так далі. Я, наприклад, розділяю два направлення, по яких я звертаюся до сімейного лікаря. Тобто, якщо мені потрібна консультація з приводу мого здоров'я загального, наприклад, там кишківник або кардіолог, або ще щось, я йду до одного лікаря. Якщо мені потрібна консультація з приводу інших проблем, там дерматологічних, чоловічого здоров'я, то я, звичайно, йду до іншого лікаря. І він вже дає мені направлення до якогось вузькоспеціалізованого лікаря. Це направлення діє один квартал. Тобто, якщо ви за три місяці не змогли знайти собі лікаря, який вас проконсультує, наприклад, кардіолога, то вам потрібно оновити це направлення, ідучи в свій праксіс. Тобто ви йдете і просто кажете, що зробіть мені нову дату. Тобто вам не треба знову йти до свого сімейного лікаря, з ньому йому все пояснювати, просто підходите на ресепшн і просите нову дату. Цього достатньо для того, щоб вам оновили дату і ви змогли піти до лікаря. Як я вам рекомендую робити з особистого досвіду? Спочатку я йду до свого сімейного лікаря, консультуюся, він мені каже, що, наприклад, тобі треба там зробити гастроскопію. Я шукаю гастроскопію, записуюся, наприклад, я знаю, що в мене гастроскопія буде через 4 місяці. Да, в Німеччині це нормально, через 4, через 5 місяців записатися на такий аналіз. Тоді, коли я вже знаю, там за декілька днів до цього аналізу, йду до лікаря і поновлюю дату. Як же виглядає праксіс в Німеччині? Якщо ви ніколи не були у лікаря, вас може трошки здивувати. Тому що вони бувають досить різні. Бувають щось схоже на кшталт квартири, там декілька кімнат. Буває декілька поверхів, де ви можете прийти не тільки консультацію свого лікаря, а також зробити УЗІ, кардіограму, є лабораторія, можна кров здати на аналіз. Перший мій лікар працював у такому маленькому праксісі, де я міг тільки проконсультуватися, а вже всі аналізи робити в іншій лабораторії, куди він мене направляв. Лабораторію, звичайно, я шукаю сам. Зараз у мене трошки більший праксіс, це два поверхи, теж як дві квартири. І в одній є лабораторія, де я можу здати всі аналізи, там пройти УЗІ і кардіограму, якщо потрібно. В іншій проконсультуватися з декількома лікарями, тому що працює не тільки один сімейний лікар, а їх декілька. Сімейні лікарі, звичайно, контролюють, якщо у вас там якийсь випадок і вам треба лікарняний отримати, і виписують всі необхідні вам ліки, рецепти. Рецепти діляться на два моменти такі. Перший – це вам виписують червоний рецепт. Такий червоний рецепт оплачується страховою. І коли ви йдете в аптеку отримувати ліки, ви повинні сплатити лише податок. Зазвичай це 5 євро. Інколи податок не треба сплачувати, і ліки вам видають просто от в аптеці за цей рецепт. Є також інакший вид
Це ось такі от сині рецепти. Ці сині рецепти ви оплачуєте по привату самостійно. Тобто, якщо ціна коштує там 20 євро, ви повинні заплатити 20 євро. Страхування як до цього не має відношення. Але без рецепта ці ліки також ви не можете придбати, вам має назначити лікар. Наприклад, якісь там специфічні мазі або ще щось, це все рівно має виписувати лікар. Просто прийти в аптеку, попросити ви не можете. Хоча в німецьких аптеках є досить велика кількість доступних ліків, таких само, як в Україні, де ви можете прийти і купити. Отож, нагадаю, направлення і рецепти від сімейного лікаря мають обмежений термін. Направлення діє один квартал, рецепти приблизно місяць, але вам потрібно уточнити у лікаря. До мене вже доєдналась мама. Всім привіт. І зараз ми розкажемо, як нам довелося тут в Німеччині викликати швидку. Перш за все хочу нагадати, що швидку у Німеччині викликають за коротким номером 112. Це номер не тільки для швидкої, а для всіх служб, які нас рятують. Поліцейські, пожежники і, звичайно, швидка. Якщо ви хочете конкретно викликати лікаря, то телефонуєте на номер 116-117. Тут ви можете викликати вузького спеціаліста для вас і розказати про свої проблеми. Це буде трошки довше. До нас швидка приїхала досить швидко, не пам'ятаєш скільки? Хвилин 10-15, не більше. 10-15 хвилин приїхали троє людей. Одна дівчина говорила російською мовою і двоє таких кремезних мужчин, які були німцями. Дівчина нам допомогла із перекладом. Тому що мама не говорить взагалі німецькою, я трошки, і це, звичайно, велика проблема. Я думаю, що нам пощастило, тому що не усі команди мають російськомовну або україномовну співробітницю. Тому мінімальний запас слів ви маєте знати. Як було там, ну, що ти пам'ятаєш, бо тобі було так погано? Пам'ятаю, що приїхали і зразу мені поміряли тиск, зробили кардіограму, все зробили, запитали, що я приймала. І прийшли до висновку, що мене треба госпіталізувати. Да, до речі, дуже важливо, обов'язково записуйте всі ліки, які ви періодично приймаєте, або які ви приймали в той день. Тому що, якщо навіть нема таких самих ліків, які ви приймали, наприклад, ви купили в Україні ліки або в іншій країні, то в Німеччині є аналогічні, да, тобто є діюча речовина, тобто і ці ліки мають такий же ефект. Ми їм сказали саме, що приймала мама з українських ліків, які її які привезені її з України, і вони пошукали в інтернеті, яка там діюча речовина, і вже знали. Багато ліків є, звичайно, схожих. От мамі зробили тут кардіограму, навіть перевірили її апарат для тиску і сказали, що ваш апарат працює досить добре. Мама молодець, знала, як зробити собі першу медичну допомогу. Не перший раз. Тобто вже були проблеми з серцем, тому мама випила потрібні таблетки, все. Але нам порекомендували поїхати все-таки зробити діагностику вже в стаціонарі. Хоча був варіант відмовитися від госпіталізації. Нас запитали, їдете, не їдете. Я був такий наляканий, що я сказав, поїхали, краще перевірити. Мама каже, мені вже легше, вже нікуди не їду. Але ми все-таки вирішили. Дуже дбайливо до нас віднеслися. Хлопці запропонували маму винести на носилках, якщо вона не може сама піти, але, слава Богу, вона вийшла сама. Дівчина повністю записувала анкету, питала там про алергію, про різні такі деталі. І там маму поклали лежати у швидкий і включили їй потрібну температуру, тому що коли сердечний приступ, то температура дуже важлива. Ну і ми доїхали. Я не знаю, ти пам'ятаєш, як там прийняли тебе? Ну, я пам'ятаю, бо я не втратила свідомість, просто дуже було погано. Привезли нас і там зразу дали документацію, все, що вона по дорозі писала, все залишили там лікарям. І вже всі робили свою справу, кожен знає свою справу, коли привозять пацієнта. Мені взяли кров, мені зробили кардіограму, там ще якісь діагностики поробили. І пройшов досить великий час, поки повторно робили, щоб удостовіритися, що дійсно якась є проблема. І прийшли до висновку, що проблема все-таки є і треба залишитися в стаціонарі. Я не дуже хотіла, але що робити?
залишилася. І на другий день вже мені робили таку серйозну процедуру. Мені через вену пускали катетер прямо в серце, це роблять при анестезії такий легкий. Ну, виявилося, що не дуже страшна така проблема, але проблема є. Ну і я залишилася в стаціонарі. Я пробула в стаціонарі цілий тиждень. Я хочу додати, що коли привозять в приймальне відділення, то не просто залишають людину там десь при вході, а пересаджують на інше ліжко, да, яке є лікарняним, відвозять безпосередньо до лікарів, до медсестер, передають всю документацію, передають всю інформацію. Коли ми були з мамою, навіть сказали, що з нею є син, що він може там допомогти і так далі. Тому ми не переживали цього приводу, що ми прийшли і тепер знову з самого початку треба розповідати все. Все було дуже добре, що дбайливо до нас відносилися. І безпосередньо інші пацієнти також лежали на ліжках, ніхто сам не ходить по кабінетах, не здає аналізи. От мамі робили аналізи повторно декілька разів, тому що сумнівалися. Тоді підійшли до нас і сказали, що все-таки є там якісь побоювання, хочете ви йти в стаціонар чи не хочете. Тобто це було не обов'язково, але я, звичайно, дуже переживав, тому я сказав, що хай мама йде. Там вже їй робили аналіз, і там вона була сама. От. Ще що, які там були моменти в самому стаціонарі? Ну, в стаціонарі зразу мене підключили до апарату, який їм передає дані на моніторі. Вони бачать, як там працює моє серце. І це я думала, що там переночую до ранку і знімуть. Ні, нічого подібного. Це було, я скільки там лежала, апарат був мені підключений. Я потім запитала медсестру, коли це знімуть, що це таке. Вона каже, це не знімуть, поки ви не будете йти на виписку, тому що ми на моніторі спостерігаємо за вашим станом здоров'я. Ну і дуже там гарно відносяться до людей, всі ліки, годину-годину, там хвилина не запізнення, все як має купляти бути. Нічого не нічого треба. Купляти не треба, ніхто від мене не просив, тому що коли мене забирала швидка, я запитала брати з собою якісь ліки, дівчина сказала, нічого не треба брати, крім особистих речей, у лікарні все є. У вас є страховка, у вас все забезпечено, там ніхто мені не казав, що треба щось купляти, або в нас того немає, або... І що хочу сказати, що 3-4 рази на день йшли міряти тиск, не тільки мені, там жіночка зі мною лежала теж. І якщо якась була скарга, кожного ранку питали, вас щось турбує, чи болить, чи що. В палаті ви були тільки дві. У нас жінка була ще одна німкиня, дуже хороша жінка. Ми намагалися спілкуватися, як могли. Жіночка була років під 80, хворіла, вона вже там лежала десь місяць, але дуже добре відноситься медицина. Я не можу сказати, що хтось халатно відноситься. І кожного ранку, що я мені було дуже так незвично, кожного ранку приносили нове полотенце і питали, що вам треба, може вам подушку поміняти, може вам підняти ліжко там. А скільки раз міняли постельне? За тиждень? Постільні три рази міняли. За тиждень? Да, а рушник міняли кожного ранку. І давали тобі сорочку таку ночну? І, да, і ночну сорочку, якщо я хотіла, то міняли мені. Ну, коли на процедури, то обов'язково у їхньому там спецодязі. Але я мала свою піжаму, приносили, в мене чиста рубашка стояла на ліжку, кожного рану приносили, питали, треба, не треба. Я якщо одягала, то забирали, якщо я не одягала, кажу, не треба. Я запам'ятав, таке ставлення до цього, до пацієнта, то дуже, ну, дуже так, гарне відношення. Я запам'ятав, що коли ми поступали, то тебе питали про воду, чи ти воду випив. Так, питали мене, чи є у вас вода, а я не зрозуміла, чи думала, що чи хочу я пити. Вона прийшла, зразу мені принесла. І там вода постійно була, вони постійно підносили тобі воду. Вони мені приносили два дні, потім сказали, якщо не можете піти, я принесемо. А і сказали, де апарат, я потім вже кажу, ні, я вже хотіла сама сходити, набити. Там є мінеральна вода, там є проста водичка, можеш собі набирати в бутилку, будь ласка. Тобто є там столова якась? Є? Там є їдальня, де, мабуть, хто може, але я не бачила, чи там хтось їсть, тому що вони розвозили їжу коридором і кожному підносили на підносі, все закрито, все як має бути. А як було харчування на протязі дня?
Ну, три рази харчували, їм і після обіду ще давали каву, чай, хто що хотів. Тобто в Франції був сніданок, це приблизно що там було? Ну, там були, ну, таке, от, бутерброд такий дуже хороший, там різне м'ясо, могла бути там, знаю, що в мене була, паштет такий малесенький для порційний, угу. Паштет, або якщо ні, то повидло. Мене питали, коли я перший раз, що ви п'єте каву, яку каву? З цукром, без цукру, кажу, у мене трохи повишений сахар, мені не можна сахар. Uh-huh. Тоді принесли мені каву, дільно молочко, питали з молоком, я кажу, трошки молочко, значить, принесли тюбик такий молочка і все. Uh-huh. Дуже гарно відносяться і посуду приходять, забирають, але я не можу зрозуміти, як це було, тому що там дуже організоване обслуговування. Там приносили мені їсти. Зараз прийшов, поміряв мені температуру, той самий, ну, вони якось збалансовують там свою роботу, я не знаю, що. Одне, що було рано, приходив кожного ранку, приходив прибиральник там, це тільки він був один, ну, що прибирав, і все, інші просто обслуговували. Тобто медперсонал і приносив їжу, і так, все? Так, і приносили їсти, і обслуговували, і там лікарство підносили, укол робили. А лікар був один чи змінювався? Один лікар, наш лікар, ну, палатний лікар був один. Кожного ранку приходив, питав, ну, на обход, обичний обход. Угу, угу. Я не могла з ним спілкуватися, тоді він по телефону визивав російськомовного там перекладача, він питав, що мене турбує, я говорила, і так ми спілкувалися. Угу. А так з персоналу ти ну, як? Персонал питають, all is good. І там дуже мені повезло, бо були три жіночки, що знали російську мову. Ну, вони знали, що одна там пацієнтка україномовна приходила до мене, здоровалися, привіталися до мене по-російськи, ну, по-російськи, по-українськи ніхто не говорив. Одна була з Латвії? Так? Одна латишка, дві, думаю, росіянки. Але дуже приємні жіночки питали мене, як ви, якщо вам щось потрібно, коли ви там ви були, що вам треба, питали, в туалет чи ходите, ну, все як має бути, я не можу ніякої стати. А коли була процедура, ти казала, що ви приходили документи, приносили теж з перекладом? Ну, звичайно, мені перед цією процедурою, що робили мені катетер у серце, мені теж з перекладачом, мені розказали, що це буде, я запитала, це ще не страшно. Мені сказали, що це тільки процедура, це не будуть мені робити ніяку операцію, але все рівно я підписала 4 якісь бумажки. Це я дала дозвіл, що можуть робити таку процедуру. І все, і мені зробили, і ну, все добре. Жива. Жива. Хочу додати, що часи відвідування пацієнтів були обмежені, але коли мама поступила, я бігав і вночі, і коли мені треба було, хоча там вони мені старалися коректно сказати, що люди вже сплять, тому що ми поступили в 10 вечора. Але я все рівно дуже боявся залишати маму, ми там трошки поговорили, я її заспокоював і так далі. Тобто ніяких проблем з цим не було. Наступного дня з самого ранку я прийшов, хоча можна було тільки після обіду приходити. Ну, в цілому, персонал дуже привітний, і ніхто там не кричав мені, куди ти по митому пішов, да? Тобто, дуже ввічливо зі мною спілкувалися, там, німецькою, хоча я поганенько говорю німецькою там, але вони там зі мною, там, німецькою, англійською все пояснили, все було чудово. І, напевно, ви думаєте, скільки це коштує, да? Як медицина в Німеччині це все оплачує. Хочу сказати, що коли до нас приїхала швидка допомога, вони взяли страхову карточку мамину, і це було дуже важливим для них. Вони зафіксували, просканували в себе, все відмітили, що їм потрібно було, і ці всі дані передались в лікарню. Тому це все лікування покриває страхова, тому що є це страховий випадок, особливо це така проблема з серцем, яка є дуже важливою. Страхова покриває практично всі проблеми, які є загрозою для життя, да? Тобто, якщо у вас там критична ситуація, то не бійтеся телефонувати. І взагалі, якщо у вас є якісь побоювання, краще зателефонувати у швидку, ніж боятися, що вам доведеться там заплатити. Тому що життя найважливіше, що може бути. Виписали маму через 5 днів, ми трошки там погуляли по території парку, мама змогла вже вийти, побачили Оскара. Оскар – це білочка, яку всі там підкормлюють, всі бабусі там з ним загравали, бо він ну, такий
Виручний, можна сказати, да, да, там по двору бігав. І я маму забрав уже там додому через тиждень практично. Ось така німецька медицина. Я сподіваюся, що деяку інформацію ви для себе взяли корисну. Обов'язково бережіть себе, дбайте про своє здоров'я. Якщо вам сподобалось наше відео, то лайкайте або в коментарях задавайте якісь питання. Також під цим відео я залишу посилання, де ви можете підтримати нас з мамою. Там є можливість задонатити для нас, тому що ми такі собі блогери, тільки починаємо. Для нам потрібно дуже багато чого купити, техніки і частіше виходити до вас в ефір, розповідати про життя в Німеччині і інші цікаві історії. Всім чао! Thank you.